Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному. Я Поділля. Мене звати Олена Каміняш. 34-й день від повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і наші військові мужньо захищають нашу державу на фронті, а волонтери займаються цим у тилу. Наскільки їм це вдається? Спілкуємось нині у студії із головою громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катериною Луцик та координаторкою організації Лесею Стебло. Слава Україні! Героям слава! Спілкувалась з вами, дівчата, близько місяця тому у вас на волонтерському хабі, який об'єднав понад 20 організацій громадських, так і груп волонтерських. Скажіть, будь ласка, що відтоді змінилось, як змінилися запити на вашу допомогу і підтримку? Я, напевно, почну. Дуже змінилося, що масштаб нашої роботи, що напрямки нашої роботи, так і запити. Якщо ми на перший день війни, у нас було близько 5 громадських організацій, то на даний момент це вже більше 20. У нас з'явилося вже багато філій по нашому регіоні, це також близько 10 філій, які займаються схожою діяльністю і підтримкою нашого центрального штабу. І дуже багато різних напрямків з'явилося. Крім забезпечення військових, ми почали створювати нові напрямки, тому що стикалися безпосередньо з запитами, які ми не могли вирішити без створення цих напрямків. І щодо запитів, то дуже стрімко все змінювалося. Я можу сказати впевнено, що з кожним днем запити змінювалися наших військових безпосередньо, починаючи з їжі. Через декілька днів це були якісь предмети будівництва, тому що вони там облаштовували свої позиції. І на даний момент це вже безпосередньо якісь дороговартісні в основному запити для ведення бою, для якісного ведення бою, для захисту життів, тобто засоби захисту. І з кожним днем запити постійно змінюються і змінюються. А наскільки вдається ці запити задовольняти і за рахунок чого, Леся? Загалом хочу сказати, що запити стараємося задовільняти по мірі наявності тих переліку тих всіх потреб, які до нас надходять. І якщо ми, коли створювалися спочатку, ми думали, що ми будемо працювати безпосередньо тільки для забезпечення військових підрозділів там, нашої області, то наразі, стикнувшися з тими викликами, які ми побачили, до нас надходять запити з усієї України. І ці запити стосуються не тільки військових, але й дуже багато, і ми про це будемо теж говорити, ми допомагаємо саме тим жителям, які постраждали, і допомагаємо забезпечити тими необхідними речами, які, зрозуміло, це і засоби гігієни, це і медичні препарати, це і одяг, це і продукти харчування. І якщо я ж кажу, зразу ми працювали тільки для цільово ніби для військових, то ситуація зараз складається зовсім по-іншому. І окрім того, що ми допомагаємо гуманітарними вантажами, які відвантажуємо самі, так, і в нас є цілий перелік наших волонтерів, водіїв, які, ризикуючи власне своїм життям, своїм транспортом, їдуть в різні напрямки, де точаться бої. Це і на Київщину, і Чернігівщину, і на південь України, і на схід України. Тому розуміємо, що допомагати потрібно і не тільки там, де є гуманітарна криза, але і маємо запити ще і від тих людей, які тут приїхали і опинилися без житла, без даху над головою, без засобів існування. Тому по мірі надходження і робимо такі запити. Ми створили, вважаю, це дуже така потужна команда. Я надзвичайно пишаюся тим, що маю можливість працювати з цими всіма людьми. Ми створили інформаційний такий центр, де надається не тільки психологічна допомога, яка потрібна і дорослим, і дітям, але й дуже важливо проводяться навчання з тактичної медицини і проводяться різноманітні арт-терапевтичні такі ініціативи. Ми створили ще такий класний соціальний простір, і вже не один соціальний простір «Доброзахист», де люди можуть прийти і отримати безкоштовно одяг. Наша адреса – вулиця Шевченка, 3. Працюємо з 11 до 3 години.
значну частину людей, які там волонтерять, це є самі біженці, самі переселенці, і також наші матері, які втратили своїх дітей на війні, з якими в нас вже є така давнішня дружба і співпраця, і підтримка. Скажіть, а от основу вашої організації, окрім вас двох, складають люди нові, ну, які додались десь з початком цієї гарячої фази війни, чи це ті, які були із вами впродовж 8 років війни? Ну, я взагалі скажу, що всі, для мене, в принципі, тут всі люди нові, і нас дійсно об'єднала і познайомила війна, повномасштабна безпосередньо війна. Ми були знайомі попередньо лише з Лесею, і вже коли ми створювали тут організацію, то я з усіма познайомилася, наприклад, за день до початку повномасштабної війни. Але тоді, як ми проговорювали з створенням, у нас не було на меті створення якоїсь організації. У нас просто було об'єднання, ми об'єдналися, і в нас була одна єдина мета – це максимально допомогти нашим військовим, допоки вони тримають кордони там, ми тримаємо їхній тил тут. І я хочу сказати, що ті люди, які збиралися з перших днів, вони є і дуже потужно працюють зараз, але щодня, що мене надзвичайно радує, у нас доєднуються всі нові-нові люди. Тобто, якщо раніше нас там було близько 20 людей, то зараз навіть сама я цього не підозрюючи, коли ми проховали приблизну кількість наших волонтерів, які постійно є на постійній основі, це близько 300 людей. Катерино, от близько місяця тому, коли ми з вами спілкувалися, ви констатували такий дефіцит бронежилетів і анонсували водночас, що налагоджуєте, починаєте налагоджувати їх виробництво. Чи оце заплановане вдалося? Яка зараз ситуація із ними? Ситуація, в принципі, така ж, як і була на рахунок дефіциту, тобто дуже багато наших військових ще не є забезпеченими засобами захисту, і нам вдалося налагодити це, крім гуманітарної допомоги, яку нам продають наші сусіди, дружні країни, які нас підтримують, ми налагодили виробництво бронежилетів, і дійсно ми зараз закупляємо пластини, відшиваємо плетоноски самостійно, проклеїмо пластини захисним шаром від уламків, комплектуємо, і таким чином повноцінні бронежилети ми продаємо нашим військовим. Ви бачите, це говорить про те, що оскільки Катя сама має величезний досвід бойовий, і я думаю, що цей досвід, він її став в нагоді і зараз, і ми дуже це цінуємо, тому що, насправді, кожен із членів команди – це, як знаєте, пазлик в картині. Ми вже не один раз про це проговорювали, тому що це такий організм, який ну, настільки розвивається, і з маленької дитини це вже, знаєте, така, стає з кожним днем все доросліша і доросліша молода людина, навіть так можна сказати, тому що кожен із тих, хто в нашій команді має свій напрямок роботи, тобто це і координація, це і комунікація з закордонними нашими партнерами, це і медичний напрямок, до речі, який теж дуже важливий, і я думаю, що Катя підтримує і навіть доповнить. В нас потужна команда медиків, які мають величезний досвід, мають величезні знання. І зараз ми також почали, нарешті вже відшили медичні аптечки, які саме підходять для військовослужбовців. І вже укомплектуванням, вже Катя цей напрямок знає, оскільки вона є військовим медиком, військовою медикинею. І, звичайно, що це теж укомплектовується, і ми відповідно до тих запитів, які до нас приходять, а це, ще раз наголошую, це мають бути офіційні запити від військових частин, тобто або людина, яка відповідає за логістику, де є печатка, де є підпис, і ми вже тоді опрацьовуємо, формуємо і віддаємо на ті підрозділи. Перевагу надаємо, звичайно ж, тим військовим, які знаходяться на передовій, тому що ми розуміємо, що в першу чергу вони мають там вистояти. І вже далі, по мірі тих наявності медикаментів і препаратів, ми вже тоді дивимося, аналізуємо. Це все робиться для того, щоб була наша діяльність прозорою, щоб вона була підзвітною, щоб люди могли бачити, куди вони віддають, куди воно пішло. Багато людей вже слідкують за нашою сторінкою в соціальних мережах, за нашими сторінками. І окрім того, що налагоджено оця пакування і відправлення медичних препаратів для військових, знову ж таки, кожного разу, коли до нас приїжджають
довантажуватися автомобілі, тому що такі випадки теж для нас стали новим викликом, оскільки дуже багато там харків'ян, наприклад, або чернігівчан, або киян, їдучи, там, відвозячи свою сім'ю в більш безпечне місце або на кордон, вони повертаються, ми налагодили цю співпрацю, вони нам дають відеозвіти, що вони привезли і роздали це людям. Це дуже важливо, тому що, на жаль, є різні ситуації, коли десь, я не говорю про нас, бо ми стараємося це дуже максимально відслідковувати. Є такі випадки, коли допомога приходить і вона десь складується, розумієте? Якщо є гуманітарна катастрофа, воно не має лежати десь у когось в підвалі чи в гаражі. Воно має бути роздано там, де це життєво необхідно. Каті, от як військова медикиня, доповніть, будь ласка, інформацію Лесіну щодо укомплектування медичними засобами і де ви їх берете, з ким ви співпрацюєте, щоб була можливість укомплектовувати і допомагати аптечками навіть. Ну, взагалі, доповню трішечки про наш напрямок медицини, тому що це став окремим таким дійсно потужним напрямком. Крім того, що ми забезпечуємо військові шпиталі, військові частини, всіма медикаментами, які вони потребують, ми налагодили співпрацю з закордонною компанією постачання обладнання. Ми різні зараз обладнання, які вкрай необхідні в шпиталях, туди передаємо також. Також ми проводимо заняття. Хочу це обов'язково проговорити, тому що це дуже важливо. Я маю бойовий досвід. Я є інструктором з тактичної медицини. І коли в перші дні повномасштабної війни я сама проводила особисто заняття для людей, щоб люди орієнтувалися, як надавати домедичну допомогу навіть з тих самих підручних засобів. І щоб не створювати хаос, паніку, а знати, що і за чим чітко робити, то в подальшому я проговорила це з нашими лікарями, ми трішечки проводили заняття разом, і зараз вони щодня проводять заняття всім абсолютно бажаючим, хто хоче навчитися надавати домедичну допомогу. Що на рахунок аптечок, ми дійсно відшили вже першу партію аптечок, це у кількості 500 штук, це була така пробна партія, ми відшили її по зразку індивідуальної аптечки Збройних сил України загальновійськова. І в подальшому будемо збільшувати потужності, тому що це дійсно гарно вийшло, практично, і будемо продовжувати роботу в цьому напрямку. Щодо засобів наповнення аптечки, деякі засоби є ті, які ми можемо знайти в Україні. Ті, яких немає, ми за допомогою гуманітарної допомоги, ми контактуємо з людьми, хто нам її передає, ми передаємо чіткі списки, що нам потрібно для цих аптечок, отримуємо допомогу і вже разом так укомплектовуємо аптечки. От щодо закордонного партнерства, їх база розширюється, чи це стабільно, от як почали з ким працювати, з тим і продовжуєте? Знаєте, якщо ми вже аналізували з Катією і говорили про те, що в перші дні ми пам'ятаємо ці шквал і наплив нашого місцевого населення, так, ми розуміємо, що десь, ну там, якщо брати кожного індивідуально, люди вичерпують якісь свої сили і ресурси. Але хочу сказати, що значна частина все-таки залишилась, дуже багато підприємців до нас доєднується, дуже багато з нами співпрацюють аграрії. І тих багато людей, які з перших днів, вони, в принципі, залишилися. Але ми зараз працюємо більше як з 5 країнами нашими сусідами. Ми вчора порахували вже з 8. З 8, бачите, з 8 країнами працюємо. І надзвичайно дякуємо нашим сусідам, нашим однодумцям за те, що вони розуміють, наскільки цей гуманітарний вантаж важливий, особливо ті медичні препарати, особливо це продукти довготривалого зберігання, тому що окрім того, що ми забезпечуємо цими засобами і військових, і там, де гуманітарна криза, ми ще один такий класний напрямок вже з цими викликами створили, це ми робимо такі добові сухпаї, які цей набір добовий, він дає можливість прожити на одну добу одній людині. В основному, звичайно, що ми цільово його робимо для того, щоб урізноманітнити той раціон для військових, але в нас є запити там, де гуманітарна криза і де люди не мають можливості приготувати їжу, там, розігріти, тому ми теж такі сухпаї передаємо. І вчора ми теж підраховували, в нас вже таких сухпаїв більше 3 тисяч
сформованих. І в основному, звичайно, що це йде основний набір, це саме з цих допомог, які ми отримуємо за кордону, тому що там і галетне печиво, і хлібці, і маленькі консерви, які ми дуже, знаєте, ретельно сортуємо для того, щоб от сформувати цей сухпай. Енергетичні батончики, які роблять наші підприємці, прості люди, жінки, чоловіки, окружні села. Дуже приємно, що дуже багато доєднується саме ініціативних людей, які навіть не входять в якісь громадські організації, але які доєднуються до нашого руху. Знаєте, в темні часи насправді видно світлих людей. І коли нас запитують часто, чим ми можемо бути корисні, та кожна людина може бути корисна. В нашому товаристві є члени спілки журналістів України, які з тих чи інших причин, зрозуміло, приїхали. Так? В нашому середовищі є художники, які в цивільному житті виконують свою місію, а тут вони дійсно волонтерять. Хтось нарізає сітки, хтось нарізає тканину на сітки, хтось плете сітки, хтось допомагає вантажити. І тут ніхто зараз не соромиться. І ми так само, ми стаємо в стрій разом з нашими людьми, і тут не може бути розмежування якоїсь роботи. Звичайно, що кожен з нас має свій напрямок, але сьогодні в нас є одна справа – це рятувати країну. Ми підсумували, що за цей період часу, за цих вже 34-й день війни, і наші трудівники і трудівниці, тому що це не тільки жінки, а й чоловіки, ми вже передали більше 650 сіток, якщо я не помиляюся, оця цифра. Це все людська праця, це все вклад дорослих і дітей. Дуже багато діток приходить, розумієте? Ми теж стараємося якось їх мотивувати, десь там якусь солодощами, і просто їм дякувати за те, що вони поряд зі своїми батьками, своїми бабусями, дідусями роблять таку важливу справу. Крім того, що в нас на нашому центрі є окремих дві локації, де плетуться сітки і захисні костюми. До речі, передано вже на схід теж більше 50 захисних костюмів, так звані кіки, так, кікімори. І в нас ще з нами гарно дуже співпрацюють наші освітяни нашої територіальної громади. І вже навіть ми вийшли за межі територіальної громади, з області привозять, телефонують, це теж дуже приємно. Маємо ще одну локацію на мікрорайоні Озерна, це такий простір Урбан, так, і на вулиці Січових Стрільців 6 теж. Якщо люди мають бажання, доєднуйтесь, тому що руки зайві ніколи не будуть. І, до речі, десь найближчим часом там відкриється ще наш один соціальний простір, Доброзахист, де також будуть роздавати речі, які, засоби гігієни, одяг, дитяче харчування, тому що потреба в цьому є. Дуже, дуже значна і дуже, дуже велика. На завершення хочу запитати вас про виклики. Лесю, ви от щонайменше 14-го року у волонтерстві. Чи впродовж цього місяця з'явились абсолютно нові для вас проблеми, які довелось вирішувати? І вдалося це чи ні? Та проблеми завжди з'являються. Ми от останнім часом бачимо, що зараз один із викликів – це має бути, напевно, я думаю, що і вона найближчим часом, я сподіваюся, вона буде налагоджена якась взаємодія і визначений один пункт, де будуть роздаватися соціальні пакети для людей. Якщо раніше люди просто просили, шукали отого захисту, щоб спокійно лягти і поспати, так, скажімо так, відчуття безпеки, то сьогодні ми бачимо інші виклики, що потрібні оці продуктові соціальні пакети. Люди не мають житла, люди не мають роботи, а їхні запаси вичерпуються. Але я думаю, що моя колега ще додасть. Катю, цікаво, для вас були якісь абсолютні такі несподіванки, такі виклики, яких ви не очікували, що ви стикнетеся у своїй волонтерській роботі? Ну, взагалі, якби я завжди казала, знаєте, я була військовою, тільки півроку тому звільнилася, і ті люди, які завжди допомагали, приїздили до мене на фронт. З тими людьми зараз я працюю в команді, я навіть, коли це вже не команда, це вже волонтерська сім'я, тому що, ну, це інакше не назвеш. І для мене, в певній мірі, це зовсім інша сторона, яку я не знала, і на протязі цього місяця я можу сказати впевнено, що викликів було дуже багато, починаючи від дефіцитних товарів, які потрібно знайти, і ти не знаєш, де їх шукати, але завдяки от підтримці, допомозі небайдужим людям, воно знаходиться, збираються кошти, закупляється,
відправляється, звісно, не такими масштабами, як би хотілося, не такі кількості, але ми над цим працюємо і з кожним днем якби збільшуємо ці масштаби. І закінчуючи тими викликами, що, от, як сказала Леся, що немає самих елементарних речей. Ми спочатку, як створились, ми планували лише забезпечувати військових, як я вже проговорювала, що зараз у нас дуже багато напрямків, і ми не змогли бути байдужими і пройти мимо такої величезної проблеми, як люди, які постраждали від бомбардування. І ми створили інформаційний центр, ми створили по можливості свій інформаційно-консультативний центр, в якому надаються психологічна підтримка, в якому людина може знайти прихисток, отримати от саме ті засоби першої необхідності, знайти ночівлю не на довготривалий час, тобто люди, які транзитом, або навіть які планують залишатися. У нас є люди там, які працюють, шукають їм постійне житло, також шукають їм роботу, але дуже багато зараз людей приїздить, і ми просто це неможливо справитися з усіма. Щодня стає людей все більше і більше, і от я підтримую те, що потрібно, щоб був один пункт, який буде комунікувати, який буде це все направляти, тому що дуже багато запитів, і одним з найважчих, напевно, викликів безпосередньо для мене є те, що до мене звертаються люди з тими потребами, з якими ми ще не працюємо, на які ми не розраховували, до яких ми не готові. Але я думаю, що з часом, знаєте, воно все має стати в свій стрій, тому що та величезна віра тих людей, які постраждали від бомбардувань і які доєднались до нашої команди, і коли навіть в нас іноді теж вичерпуються якісь сили, ми теж живі люди, але ми завжди говоримо, у нас щоденно практично відбуваються такі наради наші, комунікація, тому що дуже важливо розуміти, де є потреби, де є оті виклики, з якими треба впоратись. До речі, один із викликів – це дуже така нестача нам диспалива, тому що воно з кожним разом все дорожче, його важче дістати. А ми ж розуміємо ті відстані, на які ми працюємо. Ми зараз стараємось налагодити оцю логістику з іншими такими ж дієвими, скажімо так, організаціями, штабами, для того, щоб дуже правильно, раціонально використовувати ресурси. Це теж дуже важливо. Але от віра цих людей, постійна комунікація з військовими, так як і Катя, вона є людиною, яка пройшла війну і знає, що це таке, і вона дуже має багато друзів. Так само ми, як кожен із тих членів команди, маємо теж наших військових, рідних, близьких, власне, друзів, сусідів наших. Ми з ними комунікуємо, ми бачимо їхні усміхнені очі, ми дивимося в очі цих хлопців і дівчат, і точно знаємо, що їм там в рази складніше, але вони мають відчувати, що тут за них дбають. Тому ми стараємося це робити. Віримо в Збройні Сили України, віримо в український народ, віримо в свою команду, віримо в перемогу, і перемога обов'язково буде за нами. Неодмінно дякую за участь в етері, а головне за ту роботу, яку ви робите щодня і цілодобово разом до перемоги. Тільки так. Про те, як наближаємо усі разом перемогу в тилу, ми спілкувалися із головою громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катериною Луцик та координаторкою організації Лесею Стебло. Усім дякуємо за увагу. Найближчі усім нам перемоги і миру.